Чи можна платити податки в Україні наперед? Та чи треба взагалі це робити? Наперед платити, звісно, можна. Це прямо передбачено Податковим кодексом України, а саме статтею 295 платники єдиного податку можуть здійснити сплату єдиного податку авансовим внеском за весь податковий, тобто звітний період, тобто квартал, рік, але не більш як до кінця поточного звітного року. І друге логічне питання – а чи потрібно це робити взагалі? Тут питання чисто в тому, як вам зручно по секрету скажу. Часто зустрічаю ФОПів першої та другої групи, які сплачують єдиний податок за весь рік відразу на початку року. Якщо є можливість, то чому ні? Адже сума податку для них є незмінна протягом календарного року, тому наперед ФОПи першої та другої групи, повторюсь, можуть все порахувати. Повторю, протягом всього 2024 року ставки для ФОПа першої групи та другої групи будуть такі. Єдиний податок ФОП першої групи – 302 гривні 80 копійок. Єдиний податок ФОП другої групи – 1420 гривень. ФОПи третьої групи мають сплачувати єдиний податок щокварталу за підсумками звітнього періоду не пізніше 50 днів з його закінчення. Проте багато хто надає перевагу помісячним сплатам чи сплатам після кожного надходження доходу. В основному це айтівці. Висновок. Можна платити, як вам зручно. Головне, щоб всі сплати були зараховані вчасно і на день списання податку на рахунок податкові були кошти для цього. Всі залишки сплачених податків постійно переносяться і переплата у вас може спокійно висіти в податковій протягом кількох років. Та не слід переборщити, адже податкова може списати залишок коштів по податку через 3 роки після останнього руху коштів по рахунку в податковій. І таке було, і таке приходили. Залишились питання, дивись закріплені відео чи заходь на сайт Interesses.it.mos за посиланням в шапці профілю і безкоштовно користуйся допомогою мого робота Нюші. Робот Нюша допоможе з усіма підводними каменями та деталями в Іспанії і Україні. Знайди свої права та вмій ними користуватись.